системи воздушні, є системи змішань, парові. За способом переміщення теплоносія у нас є системи з органічним сполуканням, та є системи з природною циркуляцією. Також є загальна за кількістю труб, однотрубні системи. Тут бачите, однотрубна система, так, у нас є вертикальна магістраль, якої у нас є горизонтальні дві гілки. Тобто у нас немає зворотньої магістралі, яка виправлювала нашу охолоджену воду. Тобто тут подається, наприклад, тепла вода з температурою теплоносія 95 градусів. Да. А охолоджена вода, тобто у нас переміщується наша гаряча вода з охолоджувальна вода. Тобто система однотрубна. Якщо було дві труби, наприклад, на два оборудки направлені є так звані за напрямом руху, є зустрічні кухні, є за положенням труб у нас є вертикальні та горизонтальні. Тощо. Для того, щоб зробити розрахунок системи опалення за кримом господарства, нам потрібна будинок підпорної умови. Для цього береться експлуатація наших приміщень, визначається основні характеристики цього приміщення. Тобто ми визначаємо нашу огороджувальні поверхні. Тобто, наприклад, в цьому приміщенні у нас скільки огороджувальних поверхень, які нас огороджують. 5-6, так? 6 огороджувальних поверхнів. Вони мають орієнтацію. За розвитком дріб ми знаємо, за напрямом руху, за на яку сторону світа у нас відноситься кожна із огороджувальних конструкцій. Наприклад, у нас є зовнішні стіни, у нас є внутрішні стіни. Наприклад, у нас одна зовнішня стіна і три внутрішні стіни. У нас є зовнішня температура для холодного періоду року, коли визначається як середня зимова температура для конкретного місця, в залежності від розташування згідно з географічною широтою. А в залежності від цього у нас є так званий опалювальний період, він в градусах добах, є такий показник, або є в добах, скільки потрібно для того, щоб підтримувати температуру, для того, щоб температура, зовнішня температура, вона впливає на систему та кількість градусів діб та кількість опалювального періоду. В залежності від цього, знаючи, наприклад, основні площі наших огороджувальних конструкцій, в залежності від цього, знає орієнтацію цих огороджувальних конструкцій, ми можемо визначити з вами залежності функціонального значення нашого приміщення. Наприклад, у нас може бути, наприклад, склад, або зал торгівельний, або пласт, як в даному випадку. Так? Ми знаємо температуру в залежності від того, що яке основне функціональне призначення цього приміщення, тобто для перебування людей, наприклад. Ми знаємо характеристики внутрішньої температури. Ми знаємо температури зовнішні, знаємо різницю температури. Можемо визначити так званий тепловий потік, який проходить через охолоджувальну нашу конструкцію. Ще розумію. Є визначення так зване функціональне призначення приміщення. Тобто всі значення одновлені, вони є, тобто потрібно розраховувати. Це оптимальні характеристики, які потрібні для виконання певних функцій. Наприклад, температура повинна підтримуватися, наприклад, 25 градусів. Якщо це комора інвентарів, 12 градусів. Якщо це гарячий цех, наприклад, там плюс 5 градусів підтримується. Так далі. Дивіться, будь ласка, правіше. Там є такий показник, як графік повітроповнення. Якщо ви бачите, тобто що це за крапець повітроподміну, тобто це мінімальне значення, коли в конкретному приміщенні повітря, от об'єм повітря повинен
кілька раз за годину змінилися. Ну, наприклад, якщо ви поставите там 2, то у нас потрібно за годину, щоб 2 рази маса воздуха, яка є в приміщенні, 2 рази змінилася. Да? Залежить від цього. Якщо бачите наступне тобто виражка, да? У нас є значення для того, щоб повітря, яке у нас Тобто, і в цей період, в холодний період року, і в цей період року
по передачі обговорення, він складається з трьох составних. Тобто у нас є наша РП, опір теплопередачі даної конструкції, вона складається з шарів. Тобто це термічні опіри. Перший, наприклад, штукатурний шар, товщина співвідношення. Бачите, це 7 лямби співвідношення цього РП, оце зване РП, опір теплопередачі даної конструкції. Тобто співвідношення кожного шарів, наприклад, штукатурного шару, там десь 2 сантиметри, да, на коефіцієнт опорності даного матеріалу. Потім йде шар, наприклад, у нас кирпічна кладка, да, товщина цієї кирпічної кладки, наприклад, 300-400 мм. Та йде, йде далі шарі, наприклад, на залізіне і на здоровення. Окрім цього, є опір теплосприяння, тобто є така характеристика, тобто наше повітря внутрі приміщення, воно також не дає, воно також дає так званий опір для теплосприяння. Тобто це значення, воно дорівнює 0,155, тобто від повітря до стіни, наприклад, 0,155, ви побачите, наприклад, градусів Цельсія на 2. І, окрім цього, є так званий розрахунковий опір теплопередачі від зовнішньої поверхні огородження до зовнішнього повітря. Він дорівнює 0,058 метри квадратні на градус Цельсія на 2. Зробимо цього, ми можемо визначити опір, який вказує вся наша конструкція для того, щоб пройшло лише теплосприяння. Наприклад, це розріз вкладки, да? Це у нас керамічна цегла, це у нас штукатурний шар, штукатурний шар. Тобто це кирпіч кладка. Тобто це кладка у нас два кирпичі без застосування, це не сучасні методи теплоізолювання, а за рахунок тільки самої конструкції, за рахунок опіру, який вказує кількість керамічна цегла. А наприклад, сучасні методи вони дозволяють використовувати кирпічні шари. За рахунок цього зменшується товщина шару конструкційного основного матеріалу, який використовується, а за рахунок ізоляційних шарів мінеральна вата, мінеральне горло, тобто є ще пароізоляція, є теплоізоляція, ну, сакрокон використовується, да, сучасний матеріал та обрішок. Це характеристики нашого підвольного матеріалу. Ну, наприклад, коли ми робили опір, який сприяє, наприклад, кладка в кирпіч, та ж саме товщина з використанням бінополіуретану, це у нас панельний сандвіч. У нас опір теплопередачі даної конструкції набагато більше, ніж при конструкції з використанням нашої кладки цегли, керамічної цегли. Також при використанні у нас є, ну я вже говорю, да? Тобто у нас є композиційний матеріал, який має характеристику, опять же, нам потрібно мікробрейку, всі протипропускних матеріалів. І є наше осклення, одинарне засклення, триваних храма тощо. Окрім цього, до зовнішніх стін вводиться спеціальний коефіцієнт, так званий коефіцієнт, який впливає на він залежить від пішкості повітряного руху, залежить від відводу вітрів. Ну, наприклад, от я покажу. Тобто у нас є переміщення наших мас воздушних, да? У нас є місце під забудову, наприклад, заклад нашого ресторану, господарства. І у нас є так звана розвиток вітрів. Ми бачимо, яке найбільш інтенсивне, да, інтенсивне повітря у нас це юг. Північ, південь, це південний. Південний напрямок, да, у нас південний напрямок, чимось повітряного року сягає десь до 10 метрів кубометрів за секунду. Це нам дає можливість, знаючи характеристики нашого повітря, то ці характеристики параметрів
конструкція, це обратна, ну, це опірка передача наша конструкція, тому я вважаю, що це у нас площа наших приміщень для прожиток. Це різниця температури, яку ми використовуємо, це між зовнішнім та внутрішнім прожитком, але коефіцієнт ветра. Тобто, оцей опір через нашу конструкцію, яку огороджують, тобто нам потрібно визначати, наприклад, 6 цих опірів, 6 поверхових потоків для кожної окремої системи, для зовнішніх, для внутрішніх стін, для підборів на грунті, наприклад, та для нашого полу, так, до двох коефіцієнтів. Також є у нас класна квартира на вживання вентиляційного покриття. Якщо ви бачите формулу, то ця формула, це площа у нас по полу та висота. Якщо ми перерахуємо площу по полу та висота, що це у нас буде? Це буде у нас об'єм нашого приміщення. Так? Тобто об'єм воздушної маси, яка знаходиться в нашому конкретному приміщенні. І знає різницю температур між зовнішнім та внутрішнім повітрям, можу визначити видати теплоти на нагрівання вентиляційного покриття. Це дві основні характеристики, які визначаються для того, щоб визначити загальну втрату теплоти. Тобто це у нас наш теплокопій, він дорівнює суму теплокопій в 6 метрів огорожувальної конструкції та втрату теплоти на рік вентиляційного покриття. Є загальна формула, є загальні коефіцієнти, наприклад, при використанні чугунних радіаторів, в залежності від того, які трубопроводи, в залежності від коефіцієнтів округлення тощо, визначається розрахункова теплова потужність нашої системи опалення. Після цього ми визначаємо площу теплопередавальної поверхні, вона нарівнює у нас це назначення теплової потужності, коефіцієнт теплопровідності нашого приладу. І тут ваша увага, є таке значення ТСРТ. Це середня температура теплиці. Тобто, якщо ми використовуємо двохструктурну систему опалення, це загально прийнято, тому що так є можливість у самого підприємства моделювати температуру подавальні в магістралі та зворотні в магістралі. Подавальна магістраль у нас подається, наприклад, 95 градусів, зворотні магістралі ми отримуємо вода потрапила в теплопередавальну поверхню, вона віддала в окружаючу світло, віддала тепло, охладилась і пішла по обратній магістралі. Тобто зворотниця магістраль, температура в ній зібралася, а температура середня теплоносія, це 95-77. 75 градусів, це 82,5 градуси та температура внутрішнього повітря. Є додаткові коефіцієнти, які вам враховують спосіб установки на радіаторі. За рахунок чого ми використовуємо? Ми визначаємо площу теплопередавальної поверхні. Для того, щоб визначити кількість опалювальних приладів для підтримання оптимальної температури внутрі приміщення, знаю площу теплопередавальної поверхні, знаю площу однієї секції радіатора, ну, наприклад, чугунного радіатора М140, площа однієї секції воно дорівнює 25, наприклад, загальна площа теплопередавальної поверхні у нас 25 метрів квадратних. Коли ми поділимо це значення, ми визначимо загальну кількість опалювальних приладів для того, щоб підтримати оптимальну висоту температури, в залежності від того, яка кількість загальна кількість у нас віконних поясів, да, в залежності від орієнтації на нашого закладу постановного господарства, які ми проєктуємо. Та при цьому ми можемо визначити загальні річні витрати енергії для системи опалення у закладі постановного господарства. Також основною нашою метою буде визначити систему опалення, да, конструювання цієї системи опалення та розташування наших опалювальних приладів. Ну, тобто у нас є котельня, в якій знаходиться водонагрівач та котел, да? Є наші трубопроводи, по яким у нас подається вода, подається холодна вода, газ,
І по системі подається 95-градусна вода, яка охолоджується 85-90 градусів, та вона вертається в теж систему. Це у нас турбообіг, так званий турбообіг води в системах опалення. Тобто за рахунок того, що у нас на верхніх етажах є стравлювання, так звані баки, у нас може вода паруватися, нам сьогодні потрібно додатково подати систему, тобто там вкрати, наприклад, там 1-2% цієї води, яка впоровується, нам потрібно постійно підтримувати рівень цієї води для того, щоб у системі була вода. Ну, наприклад, є такі системи, які використовують для того, щоб збільшити коефіцієнт теплопередачі, використовують антифризи, наприклад, еленне полі або пропіленне полі в системах. Це є. Третє питання, яке ми будемо сьогодні розглядати, це у нас перед проєктом інженерів система вентиляції на комерційному господарства. Тобто, якщо ви до цього матеріалу реагували, у нас є дві основні групи приміщення, або три групи приміщень. Ну, тобто, у нас є, ну, тобто, я надав тут візуальну картинку нашої системи вентиляції для зони розміщення наших відвідувачів, для виробничих приміщень і для приміщень, ну, так званих корисних приміщень, там, наприклад, у нас є кабіна директора, наприклад, тощо, так? А тобто, знаючи ці дані, що це кабінет директора, що потрібно підтримувати ту температуру, ми можемо визначити, яка система у нас прикладного витяжного системи вентиляції, яка у нас повинна використовуватися, які у нас радність повітрообміну, тобто скільки раз за годину нам потрібно замінити це повітря. Окрім усіх двох приміщень, окрім гарячого цеху, наприклад, і торгівельної зали. Тобто у нас є основні шкідники, які виділяються в атмосферу нашого закладу. Да? І ці шкідливості, я перепрошую. Ці шкідливості, вони виділяються від людей, які використовують, які виконують певну функцію. Наприклад, це люди, які, ну, якщо ми розрахуємо про торгівельний запуск, у нас є основні споживачі, які виконують певну функцію. Да? Тобто вони, це легка робота, да? Вони знаходяться в положенні сидячі. Знає характеристики однієї людини, знає метаболізм цієї людини, може визначити, яку кількість шкідливих речовин виділяє ця людина. Ну, загальна характеристика – це у нас тепловидалення від людей, тепловидалення від їжі, яка встигає, тепловидалення через наші слони, це тепловидалення сонячної радіації, відкриття та освітлення. Взагалі, про розрахунок використовується.
знають температуру повітря в робочій зоні. У нас є значення безпосередньо для обслуговуючого персоналу, для кожної людини, да? В залежності від функції, які вони обробляють. Наприклад, температура в робочій зоні, наприклад, там 20-25 градусів, у нас тепловидалення в рівні 545 для споживача, а для тепловидалення для обслуговуючого персоналу, це 733, це на скалачовій годині. Також це тепловидалення у нас від людей, є тепловидалення від гарячої їжі, тому що у нас їжа, яка встигає, тобто у нас є загальна кількість порції 750 грамів, є температура подачі нашої страви 70 градусів, подаємо 70 градусів, то це споживання цієї їжі, вона встигає до температури 40 градусів. У нас дефундують наші молекули, виділяють недоформу теплоту в окружаючу среду. Нам потрібно компенсувати ці значення, бо ми знаємо, наприклад, час прийому їжі, наприклад, завжди до ресторану господарства, для ресторану це година, для їдалі на 5-85 годину, там для самозагублення 0,3 і є загальна кількість. Тобто ми знаємо загальну кількість наших страв, знаємо середню тепломісність цих страв, знаємо далі характеристики цієї справи, і ми можемо визначити визначення тепловидалення їжі, що встигає. Також у нас є оконні прорізи, нам потрібно визначити площу цих оконних прорізів. Ми знаємо, скільки нам потрібно. У нас є площа заходної поверхні, та кількість купі, яка надходить через 1 метр квадратний загальної нашої площі. Враховуються завдяки використання нашого завітрів, на яку сторону світа знаходиться наші віконні прорізи, наприклад, на південь або на схід, на захід. Да? І от у нас є вікна з загальною характеристикою, наприклад, металеві або дерев'яні. І ми знаємо, скільки планоходження від сонячної радіації, скільки виділяється через 1 метр квадратний, наприклад, нашого віконного прорізу. Також є покрівля, це може бути або горичне, або горичне покрівля. Тепер знаю, що площу нашої покрівлі, знаю характеристики, скільки у нас кількість теплоти відходить через 1 метр квадратний нашої поверхні покрівлі, ми можемо визначити загальне тепловидалення від покрівлі, так зване. Це у нас повні характеристики, це у нас повні загальні тепловитрати